Окрима, пан Сирський вказує про те, що наразі тривають наступальні дії ворога на Купінському, Лиманському, а також Бахмутському напрямках дуже важкі бої продовжуються. І кожен з цих ділянок, напрямків, вони мають певну свою специфіку. Пропоную розпочати з Бахмутського. Напрямку, де наразі тривають досить активні бойові дії, як і у напрямку Часового яру, так і на південному фланзі від самого Бахмута. Дуже активні бої тривають і за висоту на північ від Кліщіївки. Вона є надзвичайно важлива для Російської Федерації, бо звідти набагато зручніше вести бойові дії далі. Певна річ не хотілося б нашим силам покидати ці позиції, але тиск ворога він є надзвичайно. Великим і власне е Вдається поки стримувати, але поки от ситуація там до кінця невідома. Бахмутський напрямок залишається надзвичайно важливим для російських загарбників. Це ми бачимо і по кількості їхніх солдатів, сил, техніки і засобів, які вони використовують на цій ділянці, і тут вони досереджують основні зусилля для ведення штурмових дій, застосовують найбільш боєздатні підрозділи десантних військ, морську піхоту та сформовані з колишніх злочинців підрозділи «Шторм-З» та Шторм В. Мета ворога на цій ділянці вона цілком зрозуміла. Це наступ на населений пункт часів яр. Потім Костянтинівка, дружківка, слов'янськ, краматорськ, і з подальшим виходом на кордони. Донецької області це інформація. Повторюсь від генерала Сирського. Водночас він зазначає, що на Лиманському напрямку російські окупаційні війська перейшли до постійних атак позицій наших військ в напрямках Макіївки та Тернів. Ведуться бойові дії на сіверському напрямку. Окупанти активно використовують техніку під час проведення штурмів, яку постійно знищують українські захисники. І тут теж є кілька нюансів власне щодо використання на. Техніки цілком можливо вона все ще не така інтенсивна, як була до цього, але от варто розуміти, що навіть використання таке техніки, як підвоз піхоти, це все одно створює певні проблеми і незручності для наших захисників на цій ділянці, тому це варто розуміти. Водночас я б хотів зазначити, що дуже активно працює ворожа авіація на цій ділянці і артилерія. Постійна обстріли FPV-дрони, це все те, що з повітря, але падає на голови нашим військовим і має в собі дуже велику небезпеку. Це ті речі, які, яких у ворога дуже багато. Вони налагодили виробництво. Вони, можливо, не справляються з кількостями, але вони все одно виробляють і артилерійські снаряди, і впіві дрони. І зараз ми прийшли до того, що. Технологічно ми фактично маємо паритет озброєння. Можливо, десь е, наші. Воїни краще у використанні, краще у своїх навичках та вміннях, але варто визнати, що у Російської Федерації дуже багато техніки, і з цим потрібно рахуватися. Це дуже і дуже важливо. Водночас загострюється і ситуація довкола Купінська, Власне, саме на цій ділянці, за даними від генерала Сирського, не припиняються щоденні штурмові дії російських військ у районі Синківки з метою її захоплення та створення плацдарму для подальшого наступу на місто. Куп'янськ, таку активізацію на лінії українського фронту можемо пояснити тим, що для Путіна важливий символізм. Ми в цьому переконалися вже неодноразово, і до нового року ось така мета здійснити бодай якісь успіхи, можливо, на полі бою, десь на локальних напрямках чи окремих ділянках. Поки що вони сунуть потужно майже всюди. Постійні бої тривають вздовж усієї лінії Українського фронту, а це досить великий кілометраж, і варто розуміти, що заповнити просто таку територію артилерією, технікою, особовим складом, я не знаю, мінометами, різними необхідними засобами, це теж дуже і дуже багато. Тому тут, якщо грати ресурсно в. Ці ігри то правила вони мають змінюватися, і з кількості все таки повертатися до технологічності процесів, до, телех... до технологічності озброєння, тому що зараз. Очевидно, так що підтримки стало менше з боку партнерів, обговорення щодо постачання нам озброєння, яке нам необхідно в плані далекобійних ракет, можливо, якоїсь артилерії, яка буде бити ще далі, аніж є у нас і реактивні системи залпового вогню. Це те, що необхідно, власне, щоб працювати по логістиці ворога для того, щоб не давати їм змоги підвозити необхідне до лінії фронту. І в тому числі так особовий склад, командні пункти, десь місця зосередження це всі ті цілі, які на тимчасово окупованих території є абсолютно дозволеними, і це потрібно робити. Поки бачимо, що дещо зволікають з підтримкою наші партнери. Сподіваємося, що це пов'язано там з закінченням фінансового року, і на наступний рік ті кошти, які передбачені бюджетами країн на підтримку України, вони будуть надіслані, бо це справді дуже і дуже важливо в таких. Умовах у випадку, якщо наша сторона власне не зможе бути на крок попереду в плані технологій і нас буде чекати лише кількісна така боротьба з Російською Федерацією, то тут буде дуже і дуже складно. Таку думку висловлювали деякі експерти, і тут дуже гостро зараз у суспільстві навіть стоїть питання мобілізації, тому що Змі пишуть там різні новини щодня, і пан Буданов, голова ГУР Міністерства оборони України, він говорив про те, що от, ті люди, яких примусово... Мобілізують власне ефективність від них невелика. І зараз питання особового складу, яке має бути навченим, яке має бути дієздатним, боєздатним для того, щоб підсилювати наші підрозділи. Це справді дуже і дуже важливо в тих умовах, які склалися зараз у нас з на у цій війні з Російською Федерацією. Повернемося окремо до напрямків. Хотілося б згадати і про Авдіївку, власне. Де наразі тривають досить важкі бої, ворог суне з усіх боків і точно так само намагається оточити місто або витіснити наші сили. Про це свідчать напрямки Руху Російської Федерації. Якщо ми говоримо про півне, південний північний фланги, то власне. Це мета ворога, так само оточити Авдіївку, але почався їхній рух і зі сходу. Це Авдіївська промка, де наразі вже перебуває ворог. такий рух може свідчити про певні плани витіснити наших військовослужбовців, які зараз перебувають в Авдіївки, в Авдіївці просто з цього населеного пункту. Генерал Сирський пише про те, що ось м, ситуація є досить складною. Нам доводиться воювати в умовах переваги ворога як в озброєнні, так і в кількості особового складу. Втім, командири і штаби в режимі 24 на 7 відстежують зміни в обстановці, аналізують дії противника та своїх військ, приймають ефективні управлінські рішення для посилення оборони та знищення ворога. Ряд рішень щодо способів знищення противника з командирами приймаються безпосередньо в районах бойових дій. На всіх трьох напрямках наші війська тримають. Мають оборону та знищують ворога власне, тут хотілося би відзначити і великі втрати серед особового складу Російської Федерації. Бо з використанням окупантами знову техніки колон збронетехніки, там танків, БМП і тому подібне, вони втрачають більше на правду, тому що ці місця пристріляні насправді нашою артилерією і якось непомітно проїхати у ворога навряд чи вдасться. Моментально вони можуть отримати вогонь відповідь, і артилерія просто накриє ті осередки, де зосереджується окупант. Тут питання зараз в кількості, тому що командувач оперативного напрямку Таврія Пан Тарнавський говорив про те, що от через нестачу особливо артилерії, скажімо, кількісно боєприпасів до арти 155-го калібру, подекуди. Доводиться згортати, скажімо, наші бойові завдання, наші плани і переходити в оборону, бо наступати з наявною кількістю боєприпасів до артилерії фактично неможливо. Тому ці плани, ці задачі, вони відставилися, поставилися на паузу, скажімо так, і зараз головне питання це. Утримання наших позицій і не допустити просування ворога. От дуже сподіваємося, нам підтримка необхідна, що ось цю ситуацію вдасться виправити, тому що у Російської Федерації снарядів дуже багато. Там якось був час, коли ми навіть більше снарядів в день використовували аніж вони. Але зараз ситуація, як ми бачимо з повідомлень, вона є не особливо втішною, саме в цьому плані. Щодо ситуації на півдні. Нашої держави, то особливих Змін тут наразі немає. Також розуміємо чудово, що ось на лівобережжі Херсонщини тривають також активні бойові дії у районі населеного пункту Кренки, куди Російська Федерація вона вимушена насправді перекидувати додаткові резерви. І хто б там що не говорив, втрати вони несуть чималі. І сподіваємося, так буде продовжуватися. Що нам вдасться якось форсувати Дніпро, перекинути достатню кількість і техніки і особового складу і вже розширювати зону нашого контролю. Бо повторюю ще раз, як на мене, напрямок виглядає надзвичайно перспективно в теперішніх умовах.